Москва має фінансувати відновлення знищеного Донбасу. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк в ефірі одного з телеканалів. Вони знищили Донбас. Росія повинна бути першою серед тих, хто має платити за відновлення Донецька і Луганська. Також глава уряду наголосив, питання підвищення обороноздатності зараз є найбільш важливим. Мінські угоди – це ще один крок на зустріч миру, але мир можна гарантувати тільки тоді, коли Україна зможе себе захищати. Треба бути готовим до того, що Путін не дотримається домовленостей, тому що він їх ніколи не виконував, зауважив Яценюк.